Флагманські смартфони завжди є об'єктами підвищеної уваги. За їх презентаціями та виходом стежать ЗМІ, ритейлери, гіки та просто пересічні користувачі, небайдужі до новинок. Особливо, якщо це флагман такого топового виробника, як Samsung. Розповідати про них важко, адже технічні характеристики стають відомі ще задовго до офіційного релізу, і всілякі інтернет-експерти встигають навішати ярликів «вдало» чи «невдало» ще до того, як на конвейері натиснуть кнопку «старт». Тим більше важко розповідати про нього через 5 місяців після офіційного старту продажів. Але оскільки ми отримали можливість та досвід користування, то вирішили, чому б з вами не поділитися. До речі, дякую вам! Тим, хто підписаний на наш канал, і тим, хто зараз це зробить, натиснувши відповідну кнопку під відео. За те, що дивитесь та коментуєте нашу роботу. Ви супер! Отже, що собою являє Samsung Galaxy S10 при першому погляді на нього? Смартфон компактний, незважаючи на діагональ дисплея в 6,1 дюймів. За рахунок заокруглених кутів лицевої та задньої панелі зручно лежить у руці. Металева бічна рамка додає солідності та преміальності. Дисплей захищений склом Corning Gorilla Glass 6. Воно, звичайно, найміцніше із сучасних, але спеціально влаштовувати краш-тест для телефона вартістю 1000 євро не варто. Пристрій отримав захист від пилу та води по стандарту IP68, який витримує занурення до 1,5 метра на час до 30 хвилин. На таку глибину ми, звісно, не занурювали, але доказ того, що цей захист працює, у нас є. Діагональ дисплею тут 6,1 дюйма. От дивишся на нього, а картинка ніби жива. Скоріше за все, це відбувається через заокругленість дисплея, а також завдяки високому розширенню. Full HD+, 2280x1080 точок та щільність пікселів 550 ppi. До речі, такі налаштування екрану тут встановлені за замовчуванням. Для кращої енергоефективності роздільну здатність дисплею можна зменшити до HD+, або ж навпаки збільшити до WQHD+, а це 3040 на 1440 точок. Такі параметри стануть в нагоді тим, хто використовуватиме гарнітуру віртуальної реальності. Користуючись смартфоном, отримуєш задоволення і дуже приємно на ньому працювати. Адже тонкі рамки, особливо з боків, та відсутність моноброви з камерами та датчиками дозволяє краще зосередитись на контенті. Нічого зайвого, а фронталка дуже органічно врізана в дисплей і тому не заважає. До речі, можете погуглити, є дуже багато класних тем на робочий стіл, які дозволяють креативно обіграти таке розміщення камери. Особисто моя улюблена – це з роботом Воллі, якщо пам'ятаєте такого, чи Бендером, той що згинач. До речі, компанія Samsung є одним з найбільших виробників та постачальників дисплеїв для смартфонів у світі. Незважаючи на багатолітню ворожнечу, Apple також тариться в корейців для деяких моделей iPhone. А беручи до уваги, що S10 – флагман, то дисплей тут топчик з топчиків. Останнє покоління – Dynamic AMOLED – екран з найбільшою яскравістю та контрастністю на ринку. Коротше, сонце світить на нього, а він світить на сонце. При будь-яких умовах ви зможете побачити інфу на екрані. Говорячи про дисплей, ми не можемо пройти повз ультразвуковий сканер відбитків пальців, який вмонтований в нього. Він зчитує 3D-модель відбитку, використовуючи ультразвукові імпульси, і робить це швидко. Тепер ви знаєте, за яким принципом працюють подібні технології у шпигунських фільмах. Access granted. Access denied. Access denied. Access denied. Сьогодні камери є головним елементом будь-якого флагманського смартфону. Варто тільки подивитись на кількість користувачів соцмереж та щоденний обсяг фото, яким вони діляться, щоб усе зрозуміти. І Galaxy S10 не є винятком. Його камери роблять відмінні фото та відео. Пристрій оснащено одинарною фронталкою на 10 мегапікселів, яка вміє знімати відео у форматі 4К. Основна камера потрійна і складається з ультраширококутного модулю на 16 мегапікселів, ширококутного на 12 та телефотомодулю на 12 мегапікселів.
При денному світлі Galaxy S10 вміє знімати дуже якісні відео у форматі 4K UHD або Full HD з частотою 60 кадрів за секунду. Оптична стабілізація працює відмінно. Присутня також функція надуповільненої зйомки 960 кадрів в секунду у форматі HD. В такому режимі пристрій вміє знімати ролики тривалістю 4 та 8 секунд. Виглядають такі відео дуже ефектно. Якісна оптика, сенсори, набір налаштувань та система стабілізації надають широкі можливості для фото-відеохроніки та для експериментів. Але, наприклад, вечірня та нічна фотозйомки не є сильною стороною Galaxy S10. Ну, не все в цьому світі ідеальне. S10 оснащений 8-ядровим процесором Exynos 9820 та відео ARM Mali G76. Операційна система Android 9.0 Pi. Наша S-ка має 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 вбудованої. Тут немає чого додати. За весь час користування смартфон літав і працював без жодних нарікань щодо швидкості роботи. Живить всю цю потужність акумулятор ємністю 3400 мАч. На перший погляд небагато, але інтелектуальний режим керування зарядом дозволяє смартфону працювати 24 години. На практиці батарея трималась довше в режимі помірного використання. А якщо знімати відео, слухати музику, активно серфити в інтернеті, то смартфон працював близько 18 годин в автономному режимі. Пристрій підтримує технології швидкої зарядки, причому як дротової, так і бездротової. Також є підтримка функції Wireless Power Share, тобто від S10 можна заряджати інші пристрої, які сертифіковані за стандартом QI, а також деякі девайси від Samsung, як от смарт-годинники. Samsung Galaxy S10 – це флагман, за який не соромно. Він залишив дуже і дуже приємне враження завдяки якісним фото та відео, відмінній роботі систем стабілізації, які є далеко не у всіх популярних смартфонів. А потужний процесор та енергоефективний акумулятор дозволяють користувачеві забути про будь-які обмеження та насолоджуватись девайсом, не роздумуючи, а що як не потягне, чи зможе, чи встигне я добігти до розетки. Так, враховуючи наші реалії, він коштує дорого, але комфорт від користування того вартує. На цьому в мене все. З вами був Стас. Щастя, щастя і добра. Будьте чемні. Всім па-па.